Українська асоціація футболу. Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги. Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна. Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу. Did some surprises for me, huh? Can you help me with that, because it will not work without electricity. Sorry, hello guys. Some surprises we have in Wales, huh? Okay, can you connect, please? Пані перекладача, просимо, так, будь ласка. Okay, so how we can to connect Owen, because it's not connected, huh? Yeah, if you connect on there, and let you speak into there then. Okay, just a second. Добре, так, окей. Доброго вечора, шановні панове. Good evening, colleagues. До вашої уваги головний тренер національної команди України Олександр Петраков та гравець національної команди України Олександр Караваєв. Спочатку прошу ваші запитання ставити до Олександра, оскільки йому потрібно підготуватися до тренування. У нас також є у Zoom можливість ставити запитання, а для цього прошу використовувати опцію піднятої руки. So, ladies and gentlemen, we have today head coach of the Ukraine national team, Alexander Petrakov, and the player, Alexander Karavayev. First, please ask your question to Alexander, because he has to prepare for the training. So we start with your questions. Please raise your hand before the question, and I will let you an opportunity to ask your questions. And we have an interpreter as well, so during the press conference, all questions and all answers will be translated. Okay. Прошу, починаємо запитання. Let's start with the questions. Who is ready to ask? Андрій Тодос, будь ласка. Do we have a microphone inside or no? Yeah. Так, прошу. Добрий вечір.
Олександре, як ваша сім'я слідкувала за матчем у середі в окупованому Херсоні? І що взагалі порадили перед завтрашньої гри? Доброго дня. Вони не змогли подивитись матч, тому що, як всі знають, там і зв'язок відключили, і інтернету немає тільки в окремих місцях. Тому ми спілкуємось так там зранку та ввечері, тільки там по СМС або аудіозаписах, тому що немає змоги постійно бути в інтернеті. Але коли вони прочитали новини, вони були дуже раді, нас привітали. Так ще співпало, що 2 червня було в мене день народження, 3 вчора червня в моєї мами день народження було. Тому це був такий гарний привід, щоб привітати також мою маму. І, звісно, всі, хто там залишились, і моєму батькові в тому районі, де я народився і де виріс у дитинстві, всі дивляться, всі переживають, і всі передавали привіт, і від нас чекають, звісно, тільки перемоги. І всі читають новини, якщо є інтернет, і всі слідкують за цим. Dear Alexander, was your family able to watch your match in occupied Kherson? And Alexander answered that they could not watch the match because there is no any connection and no internet in Kherson. But they communicate by messages and they were able to read the news. Alexander had his birthday on 3rd of June, and his mom had her birthday on yesterday, and it was a nice chance and a nice present for them. Also, his friends follow the news, and it's also a nice present for them. Okay, another questions, please? Yes, please. Hello. The coach said after the game on Wednesday that he was emotionally empty because of what it took out of him. For the player, he's one of the players that hasn't played for many months competitively. Do they feel that they are rested and recuperated and able to put the same effort into the game tomorrow? Олександр, ви сказали на минулому матчі, що ви емоційно виснажені. Чи мали ви можливість відновитися? Тому це запитання мені? Це вам. До Караваєва. Головному тренеру? Так. Ні, the question was to the player. Ні, це до гравця. Це питання було до гравця. Ви не зрозуміли. Чи мали ви можливість відновитися і відпочити? Так, ми маємо дуже гарний медичний табір. В нас дуже добрі масажисти, в нас є все для відновлення, і нам дають відпочинок. Все, що нам дає медичний штаб, ми все це використовуємо і маємо дуже добре відновлення. Yes, we have a very good medical team, and they help us to renovate ourselves, and we had good rest. Thank you. Okay, yes, please. Hi, Rob Harris from Associated Press. Good luck for the game tomorrow. Could I ask, the friends you hear from back home when they're messaging, what are they doing at the moment? Are they sort of in trenches? Are they what sort? Do you hear the stories in terms of how they are fighting and contributing at the moment? When you're talking about what you're trying to do on the football pitch? Якщо згадати про ваших друзів, які залишилися вдома, що вони зараз роблять і чим займаються? В них таких справ, які були до окупації, звісно, немає. Роботи так такової немає також. Вони всі в великій такій надії, що в ближайші часи наші військові зможуть визволити наші ж території і повернутися до нашої незалежної країни. Тому всі в такому великому очікуванні. І з усіма, з ким розмовляв, всі дуже позитивно
дуже мають гарний позитивний настрій, тому що вони бачать, як наші військові дають великий отпір тим, які прийшли на нашу землю, яких ніхто не чекав. І це дає такий великий позитивний стимул і всіх позитивні емоції, тому що всі вірять в це і бачать, як весь світ об'єднався навколо нас. The occupation changed much for his friends. Many of them lost work, but they all hope for soon deoccupation and freeing of the lands and returning back to normal routines. They are all in positive mood because they see the course of the war and they see that Ukraine is able to defend in this war. Будь ласка, прошу. Ольга Хоменко, японський телеканал NHK. Олександра, таке питання. Перед вами виступав гравець збірної Вельса, який сказав, що вони всі співчувають Україні, але перемогу завтра не подарують, тому що це спорт, це гра і це боротьба. Чи ви змогли накопичити достатню кількість спортивної злості до завтра? Dear Alexander, we had a meeting with a Welsh player before you, and he said that they are not ready to give you this winning as a present. What is your mood? Will you be angry enough to just to play as well? Звісно, всі знають, яка в нас ситуація, але спорт є спорт, і, звісно, навіть коли були такі думки, що нам там подарують путівку до Мундіалю, то всі футболісти одразу відповіли ні, тому що це було б нечесно, тому що все має вирішуватись на футбольному полі по спортивному принципу. Тому ми отримали цю путівку спочатку до першого плей-офф, до першого матчу з Шотландією. І ми знаємо, який ми шлях пройшли. І коли ми зробили це в першій грі, то до цієї гри, звісно, ми розуміємо, що це найважливіша гра на даний момент, на даному етапі в нашому житті. І, звісно, у нас є дуже велике бажання, дуже велика ігрова злість. І, звісно, всі цього чекають, прагнуть і бажають перемоги. Тому те, що в нас в колективі відбувається, це буде завтра все на полі, тому що ми єдині і ми покажемо, на що ми здатні. Okay, any question to Alexander Karavayev? Yes, please. Translation? Okay, sorry, excuse me, yes, I forgot it. Yeah. Right, so the question was whether they are ready to defend. And Alexander answered that sport is sport, and they didn't expect for presence or didn't expect for unfair win. They know how hard it is, and this is the most important game in their lives. But they really wish to win, and they think they are they will do everything possible to win. Okay, yes, please. Yes, Paul Rees, Al Jazeera English. Alexander, I think maybe a lot of people were expecting the performance against Scotland to be quite an emotional performance, but it was a very cool, very professional performance. Was that something you decided consciously, or was it just a question of going onto the pitch, doing your job, and will that be the case tomorrow? Ми всі очікували емоційну гру з Шотландією, але вона була дуже спокійною та виваженою. Що ви можете сказати про завтрашній день? Я б так не сказав, що вона була дуже спокійна, гра в Шотландію. Вона забрала багато емоцій і більше позитивних, і це добре. І коли ти граєш на такому стадіоні, при такій сильній підтримці, навіть з боку суперника, це все одно додає сил та впевненості, тому що останні 2-3 роки
і епідемія, і всі інші там проблеми, було дуже мало повних стадіонів. І коли ти виходиш і є така підтримка, то заради цього і ми граємо. Тому дуже добре, коли приходять на нас і дивляться така кількість глядачів. I wouldn't say that the game with Scotland was not emotional. It was very emotional for us, and we had very strong support even from Scottish fans, and we felt that, and it helped us. During the recent 2-3 years, we had no full stadiums, and now it's really good to have full stadiums and such great support. І ми також розуміємо, що завтра буде не менш підтримка, ніж була в останньому матчі, і, звісно, налаштовуємось на те, щоб показати гарну гру і те, що нам потрібно. We also understand that tomorrow the support will be not less than the previous one, so we prepare for tomorrow game. Окей, давайте питання з Zoom. Можемо ще поставити, якщо є, до Олександра Караваєва. Я знаю, що вам не дуже добре чути. Дмитро Шпірко, прошу, давайте розмотуйте себе і спробуємо поставити запитання через Zoom. Так, будь ласка, Дмитро, прошу ставити запитання. Але ми вас не чуємо. We can't hear him from the Zoom. Where? No, it's unmute here. Yeah, is the volume on? Where? On your laptop. Volume? Yeah, it's on mute there. Here. Okay. And then if you just, yeah. Окей, давайте спробуємо ще раз, Дмитро. Колеги, чи ви чуєте мене? Доброго вечора. Чуємо, з лептопа. Окей. Прошу ставити запитання там. Так, будь ласка, Олександре, перш чергу вітаємо вас із ювілеєм. Знаємо, кілька днів тому був ваш день народження. Запитання стосується вашої взаємодії на фланзі з Андрієм Ярмоленко. Здалося, що матчі з Шотландією. Таке враження склалося, що ніби ви всю кар'єру граєте поруч на одному фланзі. Настільки чудове взаєморозуміння між вами було. Добрий вечір. Так, ми з ним багато вже років разом граємо на одному фланзі, і нам дуже комфортно, і ми розуміємо співслова, тому що ми спілкуємося не тільки в межах поля, а й за межами нього, і це багато так індивідуальних розмов з приводу саме футбольної гри, і тому є в нас розуміння між собою на полі. The question was from Dmitro Shpirko. He wishes Alexander happy birthday, and he noticed that Alexander's relations with Andriy Yarmolenko are really good, and they have really good cooperation on the field. And Alexander confirms that it is really true. They are very comfortable together on the field, and that's probably also because they communicate informally, not only in the field. Окей, давайте дозволимо Олександру вже готуватися до тренування. Let Alexander to leave us and prepare for the training session. Олександр, дякуємо тобі дуже. Дякую велике. And further question is, please ask to head coach. The same procedure. Raise your hand, ask your question. Хто має наступне запитання? До... Yes, yes, please. Thank you. We were on the street and we spoke to some Ukrainian people, and they told us that they were very emotional about tomorrow because they're afraid that it might be the last football match for Ukraine as a nation. How do you look at those feelings? На вулицях ми спілкувалися з українцями, і вони здавалися нам дуже емоційними, тому що вони думають, що це може бути останній ваш матч. Як ви до цього відноситесь? Нормально. Дуже нормально відношусь до цього. Тренер завжди робить, в нього собран чемодан, стоїть в углу. Так що все добре. Це така робота, як в мене. Це мене розуміють мої колеги-тренери. Я нічого не боюсь. I take it І вас теж. I take it normally.
I'm not afraid. It's routine. Every coach and me as well have a suitcase. I have a suitcase with me always, and I think it's just normal work. Прошу ще запитання. Any more questions? Yeah, please. Hi, hello. David Álvarez, El País. A few weeks ago, you said you didn't know if the situation in Ukraine was going to be helpful for the players or too heavy burden. After the game against Scotland, what did you see? How did this situation play with the players? Thank you. Excuse me, could you please rephrase the first part of the question? Yeah. A few weeks ago, he said he didn't know if the situation in Ukraine, the war, was going to be kind of a help for the players to push them or too heavy burden. After the game they played against Scotland, what did he see in his players? Thank you. Кілька тижнів тому ви сказали, що ви не знаєте, чи війна допоможе гравцям, чи навпаки вона буде заважати їм зіграти гарно матч. Що ви можете сказати зараз? От завтра побачимо на горі. Не буду нічого говорити. No comments, we'll see everything at tomorrow's game. We turn to Zoom questions. Тож, давайте спробуємо поставити запитання із Zoom. Микола Решнюк, будь ласка, прошу розмотуйте себе і ставте запитання. Так, вітання усім. У мене запитання, два запитання. Чути мене? Чути, так, прошу ставити, так. Чутно, так? Так. Два запитання, якщо можна. Перше, чому ви вирішили викликати ще одного гравця і чому саме Ігнатенко, так? Друге запитання, чи відчуваєте ви зараз більший тиск перед матчем з Вельсом, ніж перед матчем з Шотландією? Дякую. Ну, я визвав його ще раніше. Ми послали його визов ще. Я навіть не пам'ятаю, коли ми цього послали визов Ігнатенку. У нього була проблема з візою. Йому тільки паспорт віддали з візою. Тому я давно його викликав, він тільки доїхав. До нас і друге питання, що там. Тиску на мене ніхто не чинить, тиску на мене ніякого нема. Ми готуємось до гри в змішаному режимі. So the question was, why did they call Ignatenko for the match? And the coach answered that they called him before, earlier, but he had issues with his visa, and that's why he arrived just now. And also the question was about the pressure. Is it bigger than it was before the match with Scotland? And the coach answers that he has no any pressure. Андрій Тодос, будь ласка, прошу поставити. In the hall. The microphone was the gentleman, yeah. Okay. Добрий вечір, Олександр Васильович. Чи команда або ви особисто отримали якісь повідомлення після матчу від наших воїнів на фронті? І якщо так, що вони сказали вам? Команда дуже багато хлопцям писали. Повідомлень. Це в основному хлопцям. Мене ніхто не писав до мене. Хлопцям вони писали. Потім президент наш був на передовій, їздив, привіз нам флаг України. Хлопці воєнні там написали свої, ми його у роздягальні повісили перед грою. Так що повідомлення це виключно хлопцям. Вони списуються, бажають там, все таке. До мене ніхто не звертався. So the question was, have they received any comments from soldiers from the war? And Alexander Petrakova answered that personally he does not communicate with any soldiers, but his team writes to soldiers, and they even received a flag from the war, which they promised
hang at their rooms. In the dressing room. In the dressing room. Дмитро Шпірко, будь ласка, прошу розмотуйте себе, прошу ставити запитання. Олександр Васильович, доброго вечора. Моє запитання стосуватиметься збірною Уельсу. Я перегляну кілька поєдинків цієї команди і знову журналістське бачення, непрофесійне абсолютно. Це покращена версія збірної Шотландії. Команда, яка здатна в середньому і навіть високому блоці проводити велику частину поєдинку. Команда, яка чудово накриває на чужій половині поля. Це те, на що я звернув увагу. Я б хотів би дізнатися, чим вас вразила, якщо вразила збірна Уельса, і які 3 найсильніші сторони цієї команди ви могли б відзначити до поєдинку з нею? Дякую. Дуже зіграна команда збірна Уельсу. Я бачу тут дуже гарну роботу тренерського штабу. Роберта, да? Його зовут Пейджа, да? Роберта Пейджа, добра, дуже тренерська робота. Є багато гравців мирового уровню, це Ремзі, це Бейл, Джеймс. Дуже добре зіграна команда. Те, що я побачив. Ми теж непогана команда, так що завтра зійдуться дві команди за вихід на чемпіонат світу. Скажімо так, це футбол. Я думаю, що буде добра гра, яка сподобається вболівальникам. А як воно буде, я не прогнозую ніколи. So the question from Dmytro Shpirko was, he noted that the national team of Wales is better than mass media used to think about it, and he thinks that this is a better version of Scotland, especially in their attacks. And he asks Alexander Vasilyevich what has he noted, and the head coach answers that he watched the coach work of Robert Page, and he noted that the team is very cooperated, and the players is really good, especially Bale and James. But he thinks they are good too, and he thinks tomorrow everybody will have a chance to see a good game. And also he mentioned Ramsey. Was this another two? Ramsey, Bale. Ramsey. Okay. Okay. So Jan Dennis from BBC via Zoom. Try please to ask your question. Yes. Yes. Can you hear me? Yeah, we hear you. Okay. Привет, Alexander. I asked you on Tuesday about the emotional state of your players, and yet after them half the next night. No, we don't hear you. It's not possible to hear you. No, microphone is, not good. If you maybe try once more, because your microphone is like overloaded, you know. Okay, is that better? Try once, huh? Can you hear me better now? Maybe, yeah. Just ask, please. Yeah. On Tuesday, Alexander. Sorry, yeah, it's not possible to hear. Sorry. I'm sorry, but microphone is so bad. Excuse me. So, any more questions here? Yes, please. Yes, Paul Rees, Al Jazeera English. Do you think with the situation in Ukraine that everyone has focused on before these two games, people underestimated just what a good team Ukraine is? Чи ви вважаєте, що ситуація, якою склалася в Україні, люди недооцінюють, яка гарна українська команда є насправді? Люди недооцінюють? Underestimate, right? У нас дуже складна обстановка в державі. Не всі люди дивляться за футболом, людей горе таке. У нас гинуть люди, ви розумієте, недооцінка.
Ми про це не думаємо. Ми думаємо, як зробити щасливими наших вболівальників, наші Збройні Сили. Ми сконцентровані на грі. Так що побачимо завтра. It is really hard situation in Ukraine, and not everybody has chance to watch football, and not everybody watches football because of so many problems. But we will try to concentrate tomorrow and have a good game. Okay, guys, thank you very much for joining us, and we will have 15 minutes open to media, our training session. Thank you. Thank you. See you. Українська асоціація футболу. Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги. Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна. Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.